9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі поранені двоє українських військових. Напередодні російські окупанти 9 разів атакували позиції наших оборонців. Неспокійно було поблизу Опитного, Пісків та Новозванівки. Там бойовики застосували великокаліберні міномети, а опорні пункти неподалік Павлополя та Широкіного накрили кулеметним вогнем. Та чи не найбільше армійцям дошкуляють ворожі снайпери. Утім, бійці навчилися ефективно з ними боротися. Як бачив Ігор Ливанок. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їх очі годинами напружені. Мозок вираховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші можливі фактори. Вітер, влажність, давлення, дистанція. Ціль двигається, не двигається. Це еліта українських об'єднаних сил, бійці спеціального призначення. Їхнє завдання на фронті – протидіяти ворожим снайперам. І хлопці з цим справляються чітко й ефективно. Один постріл – одна ціль. Яку монету ви маєте на увазі? Ну, гривню, наприклад, таку. То, гривня – то дуже велика ціль. Тобто, якщо добра кваліфікація стрільця, то можна улучити, тобто, в монету розміром 1.5 сантиметра на 100 метрів. Калібр 3.38, також представлений з дневною оптикою, з тепловізійним стрілецьким комплексом, також українського виробника. Це найновіші розробки. І також антиматеріальна гвинтівка 50-го калібру Барет. Крайня права, да, там внизу написано «Вбий під люку». Та влучно стріляти – то лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка. Армійці запропонували нам погратися у певну гру, називається вона «Знайти снайпера». Ось хаще. Тут ми абсолютно нікого не бачимо, але десь тут сховалися двоє стрільців. А це вже передова, околиці Мар'їнки. Місце, де справжні снайперські дуелі відбуваються щодня. Нещодавно від кулі найманця тут загинув український боєць. Командувач об'єднаних сил каже, окупанти нерідко використовують цю місцевість як полігон. Вчаться вбивати на українських солдатах. З метою підвищення якості підготовки і ефективності застосування своєї російського виробництва зброї. Це дійсно так. Ми це помічаємо, спостерігаємо і передбачаємо. Також дії на упередження. І тоді за роботу беруться українські снайпери. Чекати на результат довго не доводиться. Останнє є підтвердження, що розвідник снайпер був знищений. І в його контактах, в його профілі зазначено, що він з Ямало-Ненецького округу. Найкращі бійці на передовій отримали нагороди і розійшлися виконувати свою тиху й непримітну роботу. Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко звільнив Максима Степанова з посади голови Одеської обладміністрації та призначив тимчасовим виконувачем обов'язків його першого заступника Сергія Парашченка. Нагадаю, напередодні проєкт указу глави держави про відсторонення Степанова схвалив Кабмін. Своєю чергою одеський губернатор заявив, що не має наміру оскаржувати рішення про звільнення, назвавши його політичним. У британському парламенті обговорять анексію Криму. Дебати призначили на 24 квітня. Їх ініціював депутат консервативної партії Джон Хоувелл. Нагадаю, Лондон закликає Москву негайно звільнити кримських татар, яких заарештували після нещодавних обшуків у їхніх домівках. Раніше очільник британського МЗС Джеремі Хант закликав Росію покласти край незаконному контролю над Кримським півостровом та спробам перекроїти європейські кордони. Спірну резолюцію про майбутні виклики для Ради Європи підтримали в Пар'є. Утім, без положень, небезпечних для України. У початковому варіанті документа містилися норми, за якими російська делегація могла повернутися до Пар'є. Утім, їх змінили, тож у фінальній версії за асамблеєю залишили право накладати санкції на делегації-порушниці, зокрема, позбавляти їх права голосу.
Росія критикується за невиконання своїх обов'язків. Росія критикується за боягузтво, тобто неподання делегації в Раду Європи, в парламентську асамблею Ради Європи. Критикується за шантаж фінансовий. І при цьому асамблея відмовилася від тої ідеї замінити, рекомендувати в майбутньому замінити санкційну і моніторингову процедуру, як того вимагає Росія, на більш складну. Масштабна автотроща сталася у Дніпрі. У вантажівки відмовили гальма, і вона протаранила 11 автівок. Постраждала одна жінка. Докладніше про ДТП у наступному матеріалі. Аварія сталася на одному з головних проспектів Дніпра. За словами очевидців, некерований КРАЗ із причепом просто летів на автівки, які стояли в заторі. У підсумку 9 легковиків перетворилися на купу металу. Зачепило і 2 автобуси. Стояв в пробці от за цим мікроавтобусом металом. Услышал сзади хлопки, потом сильный удар, в результате чего вот вырвало мост, выкинуло сюда. Все. Більшість автівок ремонту не підлягає. Дивом минулося без жертв. До лікарні доправили пасажирку одного з легковиків. У неї діагностували струс мозку та забої. Вона знаходиться на стаціонарному ліченні. Дальніша тактика по ліченню буде після повних на обслідуванні. Час больна лічення отримує за бюджетні кошти. Понад 3 години на місці ДТП працювали надзвичайники. Загроза вибуху була так, як пошкоджено газообладнання, апаратура на автомобілі Peugeot. За попередньою інформацією, у КРАЗа відмовили гальма, однак інші водії кажуть, за кілька хвилин до аварії ваговоз уповільнював рух на перехресті. Їхало нормально, тормоза у нього працювали, тобто він останавливався. Ну, після того слышав гудок, потім удар взад, мене почало крутити. Ще один удар, ну потім прибило сюди, і він мене поджав. КРАЗ належить комунальному підприємству з ремонту та експлуатації автошляхів. У міськраді пообіцяли, збитки водіям компанія відшкодує. Причини в настоящий момент изучаются, то есть либо это была неисправность самого транспортного средства, либо оплошность и недостаточное внимание водителя. Все расходы будут компенсированы в полном объеме, вне зависимости, по какой причине это произошло. Слідчі вже допитали водія вантажівки, постраждалих автовласників та очевидців. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження, попередня кваліфікація, порушення правил дорожнього руху. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Київщині затримали російського злодія на прізвисько Батир Бухарський. Він купив собі український паспорт і планував сховатися тут від Інтерполу, повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Міжнародними каналами чоловіка розшукують правоохоронці Іспанії. Відомо, що підозрюваний жив у Барселоні з 2001 по 2010 роки і відповідав за легалізацію грошей злодійських кланів із РФ. Являєтесь вором в законі? Это слух и все. Я вор, ну незаконно. Я воровал, да. Воровал? Да. В детстве воровал? Да. А сейчас не воруешь? Сейчас нет, скажем так. Где уже воровать, здоровья нет. У Кропивницькому стався вибух на першому поверсі житлового будинку. Налякані люди повибігали з квартир на вулицю. Щинилася паніка, як і 2 тижні тому, коли рвонуло на місцевій газовій заправці. Наші кореспонденти продовжать. Вибух прогримів у цій 5-поверхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Все пропав, нога дима, в общем, все. А світла й зараз немає. І води, і за попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, откуда бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де 2 тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривній на пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що
перекачували системний газ. Вже після вибухів? Після вибухів, так. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали четверо людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Рівненщині від ускладнень грипу помер чоловік. Він звернувся до лікаря лише на четвертий день хвороби. Діагноз – пневмонія, викликана вірусом штаму А. Це вже четвертий смертельний випадок від грипу на Рівненщині цього року. А загалом в Україні від початку епідсезону недуга забрала життя 55 людей. На Черкащині стартувала масштабна акція з висадження дерев. Місцеві лісгоспи до 20 квітня планують засадити 1000 гектарів хвойними та листяними породами. Щоправда, самотужки з такими обсягами не впораються, тому до роботи активно залучають школярів. Висаджувати молоді дубки школярі вийшли зрання. Олег тут наймолодший, йому 8. До лісу приїхав із бабусею. Без неї нікуди. Давай будемо витягувати. Директор школи Тетяна Мінченко уважно стежить, як працюють діти. Розповідає, допомагати лісівникам висаджувати дерева почали ще 13 років тому. Зазвичай збирають учнів 6-8 класів, адже робота не така вже й легка. Та от маленького Олега труднощі не лякають. Він прямо проситься і їздить з нами. Технологію освоює дуже швидко і працює не гірше, як інші. Так що... Олег у нас молодець і передовий, хоч і найменший. Про лісове господарство діти знають чимало. Під час факультативу шкільного лісництва учням розповідають, як висаджувати та доглядати за деревами. Анна – відмінниця з біології, але переконана, без знань, отриманих на факультативі, успіху б не досягла. Ми в шкільному лісництві в ігровій формі це все вивчаємо, і тому воно краще сприймаємо його, і на уроках вже в школі нам легше це розказати. Лише на цій ділянці юні помічники мають висадити майже 3000 дубків. Ямки лісівники підготували заздалегідь. Аби деревця краще прижились, їх садять за новою методикою – закритої кореневої системи. В пакетах корінь не пошкоджується, і ми можемо садити дерева, навіть коли даже листя випустило воно. От те, що раніше при викопці із розсадника було недопустимо, коли розпускається листя, садити вже було не можна, воно не переживалось. До лісової акції школярів залучають по всій області. Для цього лісництва підготували 10 мільйонів саджанців хвойних та листяних дерев. А завершити планують до Дня довкілля – 20 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. ЄС та Британія узгодили нову дату Брекзиту – 31 жовтня. Пропозицію ЄС щодо нового відтермінування прийняла прем'єр-міністр Тереза Мей. Вона підкреслила, що до того часу Лондон збереже за собою усі права та обов'язки країни-члени ЄС. Зокрема, візьме участь у виборах до Європарламенту у травні. Албанська поліція розшукує невідомих, які в аеропорту викрали з літака 10 мільйонів євро готівкою. Зі столиці країни Тирани валюту мали доправити до Відня. За кілька хвилин до злету в салон увірвалися чоловіки в масках. І погрожуючи охоронцям автоматами, вони перенесли вантаж до себе в машину. На виїзді з аеропорту поліція застрелила одного з грабіжників, ще трьох ідентифікували і розшукують. Уряд Албанії поклав відповідальність за напад на китайську компанію, яка обслуговувала литовище. Японці повертаються до своїх осель поблизу атомної електростанції Фукусіма. Тамтешня влада оголосила майже 40% території містечка Окума поблизу станції безпечними для життя. Повернутися до своїх домівок зголосилися 300 осіб, хоча до аварії 2011 року там мешкали понад 10 тисяч людей. Попри заходи зі зниження радіаційного фону, значна частина міста і досі залишається небезпечною.
Педикюр для носорога та головоломки для жирафів. Так дбають про тварин у Венсенському зоопарку в Парижі. 5 років тому його відкрили після масштабної реконструкції, тож працівники звіринцю відзвітували, як змінилося життя його мешканців і як розважають звірів у неволі. Білий носоріг Ангус сумирно чекає, доки ветеринари продезінфікують йому копита, змастять їх риб'ячим жиром та глиною. Ця процедура запобігає тріщинам на шкірі. Колись такого двотонного велетня довелося б приспати. Зараз, як винагороду за терпіння, він отримує смаколики. Це новий підхід до лікування тварин, який запровадили у Венсенському зоопарку. Через ігри та гостинці привчають їх не боятися медичних процедур. Минуло 5 років, відколи ми запровадили нову систему догляду за тваринами. Тепер усе, що раніше здавалося складним, можна зробити легко. Зрізати пошкоджений кіготь, обробити рану, перевірити зуби. Так само легко 200-кілограмовий морський лев Араміс погоджується на ультразвукову діагностику. Адже знає, у підсумку отримає рибку. Ще один закон Венсенського зоопарку – без праці нема життя собаці. Мешканцям звіринцю постійно нагадують, що за їжу треба боротися. У дикій природі жирафи ходять на пошуки їжі, а в зоопарках зазвичай обід кладуть просто в годівницю, тож тваринам не доводиться шукати поживу. А ми виготовили для них дерев'яні ящики з отворами, у які може пролізти лише їхній язик. Тому їм доведеться добряче постаратися, щоб по одній витягти звідти морквини. Це частина практики поведінкового збагачення. Умови в неволі роблять такими, щоб тварини могли поводитися природньо. Такі завдання дозволяють запобігти неврозу нав'язливих станів, коли звірі ходять по колу кліткою через те, що нервують або нудьгують. А в цьому зоопарку їм сумувати ніколи. Ламантини – травоїдні тварини. Ми прив'язуємо їхній корм під водою так, ніби ці рослини справжні. Це трохи ускладнює життя рептиліям, але водночас відтворює природне середовище. Венсенському зоопарку понад 80 років. У 2008-му його закрили на реконструкцію, яка тривала 6 років. Тепер територію звіринцю розбили на 5 так званих біозон з різними природними умовами. Особливу увагу приділяють зникомим видам. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Японії з'явилась залізнична станція без входу та виходу. Це платформа, яку звели на одному з мостів на річці Нішикі. І слугуватиме вона оглядовим майданчиком. Потрапити на нього можуть лише пасажири потягу. Так їм надали можливість помилуватися чудовим краєвидом та зробити фото на згадку. Таким видався ранок четверга. О 12:00 зустрічайте в цій студії Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і дякую за цей ранок.